нове явище для України – патронатна сім'я. Що собою являє така родина? Хто має право бути патронатними вихователями? Яким вимогам мають відповідати ці люди? Та багато інших цікавих запитань представники засобів масової інформації мали змогу задати під час проведення заступником голови Балтської районної державної адміністрації Іриною Балагулою засідання круглого столу. Спільно з представниками соціальних служб Балтської районної державної адміністрації та Балтської об'єднаної територіальної громади. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ми раді, що ви до нас завітали, тому що тему, яку ми сьогодні пропонуємо до обговорення і до висвітлення в засобах масової інформації, вона надзвичайно актуальна. Ну, не секрет, що сьогодні у соціальній політиці надається пріоритет підтримки сімей з дітьми. Дитина повинна виховуватися в сім'ї, оточена піклуванням і любов'ю батька і матері. Але, на жаль, інколи стається так, що життя у сім'ї стає нестерпним і постає питання тоді про те, що нам потрібно вилучити дитину. Так ось, куди повинна бути вилучена дитина? В інтернатний заклад. 26 січня 2016 року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми, який вперше в Україні на законодавчому рівні ввів таку форму сімейного виховання, як патронатна сім'я. Для України цей термін новий, але для розвинених країн він не новий, ним активно таку форму сімейного влаштування активно впроваджується, вона впроваджена в життя, і завдяки цьому у розвинених країнах майже відсутні дитячі будинки. Тому сьогодні я пропоную, щоб ми з вами поговорили про патронатну сім'ю. Що таке патронатна сім'я? Чому закон був прийнятий у 2016 році, але ми сьогодні, в 2018 році, повертаємося до цієї теми? Ну, я думаю, що розпочне розмову Наталія Іванівна Герасименко. Сьогодні з вами будуть вести зустріч всі представники наших соціальних служб і району, і територіальної громади. Ви можете ставити свої питання, тому що це надзвичайно сьогодні актуально і потрібно в першу чергу дітям. Будь ласка, Наталія Іванівна. Дійсно, патронатна сім'я – це нове. Хочу сказати, що в нас в Одеській області ще не створено жодної патронатної сім'ї. Хоч і прийнято було нормативно-правову базу в 2016 році. Хочу також додати, що патронат над дитиною ще оговорений у сімейному кодексі. В декількох статтях сімейного кодексу було передбачено патронат над дитиною. Але в зв'язку з тим, що виникли нові форми сімейного виховання, такі як прийомна сім'я, дитячі будинки сімейного типу, якось патронат відійшов на другий план. Дітей влаштовували в притулки, в дитячі відділення центральної районної лікарні, у центри соціально-психологічної реабілітації. І деякий час вважалось, що це так повинно бути. На сьогоднішній день вилучені діти, навіть ті, які тимчасово вилучені, повинні мати сімейний затишок, сімейне влаштування. Тому постало питання про активізацію розвитку патронатних сімей, особливо в нас в області, так як уже в 14 областях створені хоча б по одній патронатній сім'ї. Потреба така є, тому що немає жодного року, коли б не вилучалися з тієї чи іншої причини в сім'ї, із сімей діти. Це і коли проявляється насилля над дитиною, прояви жорстокості з боку батьків, це не створення належних умов в сім'ї, які призводять до небезпеки життю та здоров'ю дитини, а також це залишення дитини без догляду, залишення у пологових відділеннях дітей. Тому на сьогодні виникло таке питання. І самий перший крок роботи з цього напрямку – це популяризація цієї форми виховання, це надання інформації широким верствам населення. Тому що поряд з тим, що ми забезпечуємо надання сімейної форми виховання дитині, ще і бажаючи взяти в сім'ю, отримують деякі свої
ну, скажімо, вигоди. Може, це не гарно звучить, але так воно і є, тому що це і стаж роботи, це і державна допомога певна, ну і це задоволення від тої благородної справи, яку ти робиш раді спасіння дитячої душі. Є різні форми, які використовуються для того, щоб влаштувати дітей в сім'ї. Ми багато з них знаємо. Патронатна, чим вона відрізняється від звичайного там усиновлення або опіки, під опіку беруть, або будинки сімейного типу. Чим вони відрізняються? Патронатний вихователь – це спеціально підготовлений працівник, який на договірній основі з уповноваженим закладом здійснює догляд, виховання дітей, тимчасово влаштованих в його сім'ю. Тобто діти влаштовуються тимчасово, на невеликий проміжок часу, до трьох, від одного до максимум 6 місяців. Спочатку діти влаштовуються до 3 місяців. За цей час служба в справах дітей спільно з Центром соціальних служб повинні або підшукати дитині нову родину, або вивести біологічну сім'ю з стану складних життєвих обставин. Ця патронатна сім'я несе на цей час, коли діти перебувають у них, відповідальність за їх стан здоров'я, проходить реабілітація дітей, психоемоційного їхнього стану. Сім'я патронатна, патронатного вихователя – це подружжя, в якому один з членів сім'ї на професійній основі виконує обов'язки патронатного вихователя. Оцим відлічається, тобто діти постійно змінюються. Вони як пункт першої допомоги для дітей, які потрапили ось в таку складну життєву ситуацію. Звичайно, освіта бажано, щоб була педагогічна або медична, або психолога, да, юридична. Але якщо в родині є позитивний досвід виховання власних дітей, тобто кожен випадок береться індивідуально, ми всебічно розглядаємо кожного кандидата в патронатні вихователі. І якщо дана сім'я, тобто в нас невелике місто, і ми добре знаємо, і можемо вияснити, якщо дана родина, ну, не мають вони педагогічної освіти, але в них гарні їхні діти, вони достойно їх виховали, за цю сім'ю хороші відгуки сусідів, родичів, знайомих, ми можемо таку сім'ю рекомендувати на навчання в Одеський обласний центр соціальних служб, де уже їх набагато більш багатогранно, так уже їх там дивляться і психологи, і інші спеціалісти, чи підходять вони на дану роль. Скажіть, будь ласка, чи вже є бажаючі у нас такі сім'ї, які хочуть взяти дітей на виховання? І скільки потрібно нам в районі ось таких патронатних сімей? Хочу сказати, що в нас ще бажаючі не звертались. Можливо, тому що не дуже широко ми проводили інформаційну кампанію. Можливо, тому що хвилюються і не можуть наважитись зробити такий відповідальний крок. Тому бажаючих ще не було. Стосовно в районі, хочу сказати, що ми займаємося напряму роботою вилучення чи відібрання дітей. І ви знаєте, ми стикаємося з такими труднощами термінового влаштування, саме термінового влаштування цих дітей, що отака сім'я нам потрібна. Звичайно, на перших порах це має бути одна сім'я, тому що у нас також досвіду роботи з патронатними сім'ями немає. Прийомних сімей у нас створено вже багато, 10 сімей у нас є, з цим у нас досвід є, з цим у нас все добре, але патронатні сім'ї – це дещо інше. І тому мова йде на даний час про створення однієї сім'ї. Звичайно, ми будемо дуже раді, якщо до нас звернеться більше, і всі ці, що звернуться, пройдуть навчання. Навчання досить серйозне, і відбір проходять не всі,
Тому і йде фраза «професійно підготовлені патронатні вихователі». Звичайно, у підборі патронатних вихователів на першому місці йдуть людські якості. Патронатний вихователь – це вже професія, можна сказати, це... тому чи буде вона оплачуваємо? І чи будуть діти, які будуть взяті в цю сім'ю, теж отримати якусь соціальну допомогу від держави? Фінансування послуг патронатного вихователя складається з оплати праці патронатного вихователя, а також із соціальних виплат на дітей, влаштованих під патронат. Соціальні виплати на дитину становлять 2 прожиткових мінімуми на кожну дитину відповідно віку, тому що там йде вікова сітка, якщо діти до 6 років, там одна сума, від 6 до 18 інша. Розмір оплати за послугу патронатного вихователя над дітьми прирівнюється до 5 прожиткових мінімумів на працездатну особу. Також установлена система надбавок в розмірі 10% на кожну дитину, якщо більше однієї дитини, а також у випадку різних нюансів. Якщо дитина новонароджена, або дитина інвалід, або дитина має ВІЛ-інфекцію, або, наприклад, вади розвитку, або навіть буває, що неповнолітні вагітні, такі також влаштовуються в даній родині. Ця надбавка збільшується з кожною дитиною на 10%, але сумарно не перевищує 50%. З грудня місяця 2018 року на дітей віком до 6 років, я вже говорю цю двойну останню суму, це буде 3250 на кожну дитину, на кожну наступну на 10% більше. А від 6 до 18 років це буде 4054 гривні. Оплата батькам буде на 1 грудня 2018 року становити 9605 гривень. Помічником вихователя патронатного може бути чоловік, але може бути патронатним вихователем і чоловік, а помічником – дружина. Ми вже говорили, що патронатний вихователь має не працювати на іншій службі, на іншій роботі, це його основна робота. Тому що це щоденна кропітка праця, це вивід дитини із кризового стану, тому присвятити себе потрібно цій дитині. Ну і згода на курси, які треба обов'язково пройти обом і помічникові, і патронатному вихователю основному. Не завжди можуть бути там діти в цій сім'ї, да? От ви, ну, дітей передали в під опіку чи влаштували прийомну сім'ї, і немає інших дітей. Як в цьому разі бути? В цьому разі звільняють батьків з роботи, чи як це відбувається? В патронатній сім'ї немає дітей, то ще на протязі 2 місяців патронатний вихователь отримує оці 5 прожиткових мінімумів. За цей час, ну якщо вже не знайдено, хоча це дуже рідко, тому що випадки такі дуже часто трапляються, то вже через 2 місяці вони вже нічого не отримують. Скільки максимально дітей може одночасно перебувати у патронатній сім'ї? Передбачено, що в патронатній сім'ї дитині має бути найкомфортніше. Тому має бути одна дитина, а якщо це родина, то мають бути діти з родини, тобто брати-сестри. Скільки їх є в родині, стільки мають бути. Тому і термін перебування в патронатній сім'ї невеликий, тому що влаштовується одна дитина, щоб патронатний вихователь максимум приділив уваги цій дитині і вивів її на постійне місце проживання, або повернути в біологічну сім'ю, або у прийомну сім'ю, під опіку, на усиновлення, в інші форми сімейного виховання. Патронатна сім'я і передбачена для того, щоб дитині можна було знайти сприятливі умови, не влаштовувати до інтернатного закладу, до дитячого будинку, а знайти тих людей, які забезпечують дитині тепло і затишок. Акцент іде, звичайно, на біологічних батьків,
всебічна підтримка, всебічна допомога біологічних батьків з тією метою, щоб можна було повернути дитину і повторно через деякий час знов не вилучати цю дитину. А досвід ось таких патронатних сімей в Україні, наскільки він великий? От сама перша сім'я в 16-му році, створена сім'я Дудко, які функціонують по сьогоднішній день, є досвід. Він дуже маленький, але є досвід. Ну, що стосується служби у справах дітей, то служби у справах дітей дуже задоволені, що в них є такі патронатні сім'ї, тому що при вилученні дитини є куди цю дитину в сприятливі умови влаштувати. Закон, прийнятий ще в 2016 році, почав реально діяти лише в нинішньому. Чому так? В чому причина? 2016 року прийнятий закон, але тоді пропонувалося, що фінансування йшло із місцевого бюджету. Але ви знаєте, що місцеві бюджети і їх наповнення бажають кращого. Тому не було широкої популяризації і, так би мовити, активно такі патронатні сім'ї не створювалися. Сьогодні, коли дані кошти до 2020 року будуть виділятися з державного бюджету, причому ці кошти будуть систематично і негайно виділятися, сьогодні ми говоримо про те, що таку сім'ю ми можемо і повинні зробити для того, щоб вилучена дитина вона не потрапляла ні на комплекс до Миколи Савовича Затули в дитяче відділення, не в інтернат ми її, не в притулок везли в Кодиму, а була така сім'я, дитина, уявіть собі, пережила вдома кризову ситуацію, можливо, до дитини застосоване насильство. І ось вона прийшла в сім'ю, де її огорнули теплом, затишком, але дуже важливо ще, щоб дитина не прив'язалася до батьків, тому що вона розуміла, що це тимчасове влаштування. Ну, я думаю, що далі Юлія Вікторівна і Наталя Іванівна розкажуть, що робота буде вестися теж по підготовці і батьків, щоб вони знали свою функцію, як її виконувати для того, щоб дитина не звикала, щоб вона потім була готова повернутися або в рідну біологічну сім'ю, або щоб вона була готова йти в прийомну сім'ю, де буде вона влаштована. Коли буде йти підготовка, навчання даних фахівців, звичайно, буде оговорюватись те, що і в сюжетах, які нам показували на конференції, ми дивилися, що коли діти потрапляють, їм одразу говорять, що ви тут бажані, ми вас любимо, але ви у нас не постійно, не на постійні. Тобто діти розуміють, що вони знаходяться в даній сім'ї тимчасово, для того, щоб не було у них потім психологічних травм, тому що вони звикають, вони буквально на який тиждень, Наталя Івановна, вже починають говорити, якщо мама, да, мама, папа, тому мама, тато, тому, звичайно, цей нюанс, він оговорюється, і діти, звичайно, розуміють, що вони тут проходять реабілітацію, скажімо так. Мені здається, що це сама основна складність, сама така основна трудність. Тому що дитячій душі не прикажеш. Дитина може і не казати «мама мамою», а прикипіти серцем і душею. В цьому самі великі труднощі. Але ви розумієте, коли ми влаштовуємо дитину в притулок, ми теж вириваємо її звідти і влаштовуємо ще кудись, потім, можливо, ще кудись, і мені здається, що це ще важче. Тому така робота з прийомними і з патронатними вихователями проводиться. Цьому їх будуть навчати на курсах, цих, які вони повинні закінчити. Дані курси, вони проходять після первинного відбору, ми їх направляємо Центр соціальних служб, де вони навчаються протягом 12 занять, які проходять щосуботи та щонеділі протягом півтора місяця. Тобто і патронатний вихователь, і його помічник обов'язково повинні їхати, в нашому випадку, в Одесу, в обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де з ними будуть проводитися заняття. Сумарна кількість годин, на які розраховано дане навчання – 90 годин. Перші 9 занять по 7 годин, 10 завдання – 5, 11 – 8 і останні 12 заняття проходить 14 годин. Кожне заняття має свою тему. І вже після цього навчання, після роботи з психологами, даний центр або рекомендує, що і видає свідоцтво їм, рекомендації, на що вони дійсно можуть бути патронатними вихователями, але може
такого статися, що вони не підійшли, тому що там досить серйозно проводиться робота. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь віковий ценз для патронатних вихователів? Звичайно. Патронатним вихователем може бути громадянин України віком від 35 до 60 років, це жінка, і від 35 до 65, вибачаюсь, для чоловіка, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, які проживають на спільній площі, мають позитивний досвід виховання дітей, один чи одна з яких виконують обов'язки патронатного вихователя, не поєднуючи з іншою трудовою діяльністю, і пройшли курси підготовки, і відповідають вимогам чинного законодавства. Також патронатний вихователь не може поєднувати надання послуг патронату над дитиною з іншими видами діяльності, які перешкоджають якісному виконанню умов договору про патронат над дитиною. Патронатним вихователем не можуть бути особи, зазначені у статті 212 Сімейного кодексу. Це, наприклад, недієздатні, які зловживають, там великий перелік, зловживають алкоголем і так далі. А також особи, чиї діти були засуджені, перебувають чи перебували в конфлікті з законом. Якісь є вимоги до житла, житлових умов? Стосовно до норм житлової площі, немає вимог. Стосовно до належних умов є, тому що одним із документів це має бути акт обстеження, і одним із вимог це має бути самодостатня сім'я, щоб дитині було комфортні створені умови. Скажіть, будь ласка, ось дитина вже потрапила у таку сім'ю. Хто буде здійснювати контроль за вихованням цієї сім'ї? І такий випадок, що щось пішло не так. Чи може ця дитина знову вилучатися з такої сім'ї? Хочу сказати, що забігти ще трошки наперед, що дитину влаштовуємо у патронатну сім'ю згідно акту передачі, якщо є документ про вилучення або відібрання, або акт про знайдену чи покинуту дитину. І документи на дитину. Це свідоцтво про народження, це висновок про стан здоров'я. Але інколи треба терміново влаштувати дитину, тому при наявності документу, що свідчить про вилучення, чи про створення несприятливих умов в сім'ї, чи про насилля над дитиною, може бути влаштована ця дитина за актом передачі у патронатну сім'ю. А потім можуть додаватися документи про стан здоров'я дитини і так далі. При недотримання умов договору або неналежне відношення до своїх обов'язків не тільки дитина вилучається з патронатної сім'ї, а патронатна сім'я припиняє своє функціонування за рішенням органу опіки та піклування. Якщо дитина вилучається з сім'ї внаслідок влаштування в біологічну сім'ю, під опіку, в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу, то це також готуються відповідні документи. Якщо це біологічна сім'я, то відповідні документи про створення належних умов, про те, що батьки готові взяти цю дитину, тоді також складається акт передачі дитини, приймається рішення органу опіки і піклування про передачу дитини з прийомної сім'ї, внаслідок постійного влаштування вказується куди. І патронатним батькам може надаватися інша дитина для подальшого функціонування. Постійний супровід буде здійснюватися Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді після влаштування дитини. Це вивчення умов утримання дитини, це якісь вивчення тих умов, в яких дитина. Це дійсно необхідно, тому що, ви знаєте, потрапляють діти дуже з такого середовища неблагополучного, як проходить адаптація дитини, як приходить розвиток дитини, реабілітація дитини. Все це має вивчатися, звичайно, нами спільно. І дивитися, чи комфортно дитині в цій сім'ї, чи не дуже комфортно. Були випадки із патронатної сім'ї, втікала дитина, це був такий випадок. Ну,
вивчалося це питання там в тій області, в тому районі, де це відбувалося. Знаєте, тут треба не тільки якийсь негативний фактор при патронатних батьків дивитися, а і особливості дитини, особливості характеру, поведінки, що сформували батьки цій дитині. Тому це дуже важливо. Але разом з тим, цього починання, цього не треба боятися абсолютно, тому що ця справа – це одночас що серйозна, водночас і цікава справа. І людина, яка мала досвід виховання дітей, я думаю, при бажанні може справитися з цим усім і мати, окрім тих хвилювань, мати й задоволення. Наталія Івановна, з вашого досвіду, це нове, що ми з патронатної сім'ї будемо передавати у прийомну чи будинок сімейного типу і так далі. Чи враховується побажання дітей, чи хочуть вони йти до цих батьків? До патронатних чи далі від патронатних? Ні, далі від патронатних. Враховується обов'язково. Ми навіть сьогодні, коли влаштовуємо дитину в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, обов'язково має бути контакт з дитиною. І внаслідок волі дитини, бажання дитини, є або відмова тим прийомним батькам або опікунам внаслідок того, що дитина не погодилась, або дитяча згода. Я не буду далеко заходити. От нещодавно відбувся контакт в одному з інтернатних закладів. Приїздили батьки, дуже гарні батьки, в прийомну сім'ю на дівчинку. Дівчинка відмовила все. І навіть з інтерната дитину не передали цим прийомним батькам, на жаль. Тому з патронатної сім'ї абсолютно так. Якщо чужим, мається на увазі, нерідним біологічним батькам буде пропонуватися дитина, це має бути обов'язково встановлення контакту і згода дитини. Скільки дітей може на рік у нас, ви казали, не менше однієї дитини, а статистика, скільки дітей вилучається на рік, так, в середньому, якщо можна? Це абсолютно різні цифри, я проаналізувала за останній час. Наприклад, у 2016 році до Кодимського притулку влаштувалось 11 дітей і до центральної районної лікарні 4 дитини як залишені. У 17-му році 8 дітей у притулках наших було. В нашому Балтському районі взагалі-то нема притулків. Але в Кодимський район ми влаштовували, в Ширяївський район ми влаштовували. То в 17-му році було 8 дітей і в 2018-му 2 дитини. У нас є дуже багато моментів, коли в дитяче відділення не просто дитина відібрана влаштовується, а поміщається мама з дитиною. І ось мама з дитиною проживає там, ось були випадки 4 місяці, тому що її нема куди виписати, не створені умови вдома, мати не готова, виховний потенціал і материнські здібності якісь у неї відсутні, тому мати з дитиною знаходиться довго у лікарні. А варіантом дуже гарним би було на цей період дитину влаштувати в патронатну сім'ю, а мама б створювала б умови вдома, готувалась би до того, що дитина має проживати, і це були б якісь позитивні речі. Допускається навіть, була така практика в існуючих патронатних сімей, що була покинута дитина в пологовому відділенні, яку народила неповнолітня мама. І патронатним вихователем влаштована була ця дитина, а через місяць прийшла їхня неповнолітня мама і також жила в цій патронатній сім'ї. І був позитивний результат. Наталія Івановна, а скільки дітей у нас на сьогодні вже чекають на чергу, щоб їх передати в патронатні сім'ї? Хочу сказати, що в нас на даний момент хлопчик проживає в дитячому вже відділенні і потребує гарних умов, потребує батьків, потребує родинного тепла. Є в нас сім'ї, з яких потрібно, на грані, потрібно вилучити. Ну, в зв'язку з тим, що нема куди вилучити і не варіант вести в притулок, ми їздимо туди, ми здійснюємо нагляд за цими сім'ями і не спішимо вилучати дітей.
взяли дитину, я думаю, що це таке більше як маленьку дитину, патронатна сім'я. Але правила не прив'язуватись і так далі. Ну, в житті буває всяке. Прив'язалась до цієї дитини. Чи можуть вони потім опікунами стати цієї дитини? Вони навіть можуть усиновити цю дитину. Це найкращий варіант. Така практика патронатних сімей дуже широко і давно є за кордоном. Є в європейських країнах і є в Америці. У них таку назву вона має як фостерні сім'ї. І це дуже хорошо, тому що дійсно дитина, яка б та сім'я не була, рідна, погана чи хороша, все одно то її сім'я. І коли дитину вилучають, вона потрапляє в державний заклад, для дитини величезна психологічна травма. А коли дитина потрапляє в сім'ю, і тим більше їй оказують величезну психологічну допомогу навчені люди, тобто патронатні батьки, то дитина, вона частково і не зазнає тих психологічних втрат, які вона отримує, коли вона потрапляє в державний заклад. Це дуже хороша справа, гарна справа, і треба її продовжувати, запроваджувати. Наталія Федорівна, а яка доля дітей, яких в зв'язку з закриттям другого інтернату, які мають ось такі сім'ї, куди, в принципі, не можна їх було повертати? Є такі діти, які... Фактично я не володію такою інформацією, да, більше до Наталії. Всі діти з інтернатного закладу номер 2 влаштовані. Ми провели дуже велику роботу з батьками дітей. І із 81 дитини тільки 16 дітей пішли до інтернатних закладів інших. Остальні проживають у сім'ях, відвідують загальноосвітні школи. Я не можу сказати, що у всіх сім'ях, яким повернули дітей, ідеальні умови. Але я можу сказати те, що майже всі сім'ї отримують немалу державну допомогу. Тобто держава виділяє кошти на утримання дитини в сім'ї, тому дитина має жити в сім'ї. Ці діти, які були з інших районів, ними піклувалися інші райони, служби у справах дітей тих районів, влаштували дітей на свій розсуд. Я мову веду про дітей Балтського району. Там жодної сироти немає. Школа-інтернат номер 2. Дуже приємно відзначити те, що наша держава, вона дбає про наших дітей, особливо про дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І нещодавно, в липні місяці, у нас є зміни до законодавства про оздоровлення дітей, зокрема, про положення, зокрема, в положенні про направлення дітей до таких державних оздоровчих закладів, як «Артек» і «Молода гвардія». Тобто, в чому саме ці відбулися зміни? В тому, що безкоштовно, тобто путівка, вартість там прилічна, близько 10 тисяч. А діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, різні життєві обставини можуть бути. Наприклад, там хтось з батьків потрапив в лікарню, да, і дитині нема де подітися, вона залишається сама вдома. Тобто така дитина, вона може безкоштовно на протязі 21 дня оздоровитися в оздоровчому дитячому центрі. Я ще хочу сказати, що ми і тому звернулися до вас, представники засобів масової інформації, тому що ми в цьому питанні розраховуємо на вашу підтримку і співпрацю саме через ваші видання, газети, телебачення. Ми хочемо звернутися до всіх мешканців району. Ми дуже хочемо у нашому районі, у Балтській територіальній об'єднаній громаді, створити ось таку сім'ю. Тому якщо є люди, які мають ось розтрачений запас душевної теплоти, енергії, любові, за підтримки держави, а ви вже почули, що ця підтримка непогано, це і офіційне працевлаштування, і нарахування стажу, і матеріальне забезпечення, і окремі кошти на дитину. Якщо у вас є ось таке бажання творити добро, будь ласка, звертайтеся до Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Вам там нададуть повний пакет документів, які потрібно зібрати для того, щоб претендувати стати ось такою патронатною сім'єю. Діти повинні не йти не в дитячі будинки, вони повинні повертатися в сім'ї, у біологічні, прийомні сім'ї, вони повинні бути усиновлені, тому що сьогодні пріоритет держави, дитина повинна виховуватися в сім'ї. Саме там вона отримує те, що вона повинна отримувати в сім'ї,
любов, піклування і турботу. Хочеться тоді на завершення ще раз звернутися до служб у справах дітей, щоб ви для тих людей, які сьогодні послухали нас і яких зацікавить, ще раз нагадайте, які потрібно мати документи, які потрібно мати якості для того, щоб стати патронатним вихователем. Шановні бажаючі, ви не вагайтесь, ви звертайтесь до нас. Це зовсім не складно підготувати документи, пройти курс навчання. А документи потрібно, такі основні документи, які характеризують ті умови, в якому ви проживаєте, ваш стан здоров'я, документ, який свідчить про те, що ви не судимі. Значить, приходьте, заяву ви напишете в наших службах, в Центрі соціальних служб або в службі у справах дітей. Заява має бути як патронатного вихователя, так і помічника патронатного вихователя. Має бути акт обстеження житлово-побутових умов, копії паспортів, має бути довідка про стан здоров'я, довідка із поліції про несудимість, копія свідоцтва про одруження, довідка про доходи. Також я хочу звернутися до тих, хто працює з людьми, у сільські ради, до старост сіл, можливо, в навчальні заклади. Поряд з вами є люди, яких є душевне тепло, в яких є невитрачена енергія батьківства, виховний потенціал, які бажали б працювати в такому напрямку. Ви, будь ласка, повідомляйте і допомагайте нам, щоб у нас не було бродяжок, залишених дітей, дітей, які опинилися вкрай кризовому стані. І саме основне – це бажання і впевненість в тому, що у нас з вами все вийде.